Це не просте відео на нашому каналі. Замість зйомки студії ми вирушили у Закарпаття, щоб показати історію однієї сім'ї та їхньої бабусі, яка навіть не знала, що таке YouTube, але завдяки йому стала відомою на весь світ. У цьому відео ви дізнаєтесь, як ми запустили канал про життя в селі і за 20 днів вийшли на монетизацію, як знімаючи відео на телефон збирати мільйони переглядів, чому увага глядачів з усього світу прикута саме до українських традицій і як прості відео з села менше ніж за рік принесли понад 30 тисяч доларів доходу. Після цього випуску ви переконаєтесь, що навіть у найменшому селі можна створити канал, який полюбить увесь світ. З вами Що там YouTube? Поїхали! Що там YouTube? Дай Боже, ми зараз знаходимося на гірському хребті і їдемо до бабусі, яка знімає канал селом на YouTube, а точніше вже 3 канали. По дорозі ми зустріли ще одного такого авантюриста, який їде за нами на Audi e-tron. Ми вже його раз пхали, вже раз він зневірився, декілька разів зневірився у своїх вміннях, але все одно їде далі. Скоро ми його виведемо на асфальт, а самі доїдемо в це легендарне село, де живе наша карпатська бабуся. Ей, почекай мене! Це, до речі, адмін чату «Що там Ютубу». Та, до речі, всім привіт. Так, Я штурман. Він штурман, він контролює порядок і завів нас от в таку от дупу гірську. Тож, ми їдемо далі і далі буде цікаво, тому залишайтесь на каналі, дивіться відео до кінця. Отже, ми проїхали Карпатський хребет, заїхали в Закарпатську область і тепер виїхали на асфальтовану дорогу. І я в інтернеті прочитав, що це наймальовничіша дорога України. Її нещодавно зробили і вона справді дуже гарна. Таке враження, ніби ми десь в Швейцарії. Міша – це людина, з якою я зробив 3 канали по селу з його сім'єю і ще 2 канали з іншими сім'ями, яких вже знайшов Михайло. Михайло, здоров. Здорово. Давай розкажемо, як все починалося. Я так зайду здалека. Почалося з того, що я знайшов Мішаню через його соціальні мережі. Він знімав тіктоки і рілси про те, що він робить прев'юшки. В тебе відоси по скільки переглядів збирали? Найбільше 450 тисяч. А загалом десь в середньому декілька десятків. І Міша приїжджав до нас на подкаст, щоб записати подкаст про те, як робити прев'юшки, бо він реально талановитий прев'ю-мейкер, але про це в іншому відео. І коли він вже збирався назад, він сказав: ладно, я маю встигнути на поїзд, все, я йду. Я такий: на поїзд? Ти де живеш? І Міша каже: та я живу в селі, в Закарпатті. І я такий: опа! А це якраз був той період, коли ми з мужиком на кухні зняли подкаст, і я шукав людей, з якими можна створити канали. Тільки з'являлось наше село. Так. Вона насправді вже давно, але тоді в неї такий якраз був пік, і всі, хто в цей період, це осінь 2024 року. І, власне, ми в цей момент, Міша сказав: я їду в село, я такий: не хочеш канал запустити? То було в 2 ночі на кухні під вино. Так. Через 20 днів ми отримали монетизацію на наш перший канал з селом. Давай поговоримо детальніше. Як ти налаштував процеси, як ти переконав свою сім'ю зніматися на Ютубі? Та, в принципі, я просто прийшов, кажу: татові, давайте знімати. Каже: давайте. Потрохи щось почали знімати, там тестили, налаштовували телефони, таке. І там за пару днів вже зняли 1 відео. Там десь за місяць ми назбирали 10 відео і почали вже постити на канали. В результаті ми зробили з цього періоду 2 практично найбільш успішних канали по селу, якщо рахувати ті канали, які були створені осінню минулого року. Той результат, який ми показали, він насправді хороший. Тобто статистика по цих каналах от зараз перед вами. На момент запису цього ролику один заробив вже більше 10 тисяч доларів, а інший 7-8. Я не знаю, скільки на час монтажу там буде статистика, але ми тут прикріпили. І по тому, як ви бачите, ми знаходимося в горах. Ми вирішили зняти цей подкаст безпосередньо в твоєму селі, яке позаду. І насправді ще дуже важливий момент. Сім'я, яка живе в селі і яка
вирішила знімати YouTube, це стає досить впізнавана сім'я. Скажи, будь ласка, чи були у вас моменти заздрощів серед людей, які вас знають? Чи є такі моменти? Мабуть, так. На заздрість я не дуже звертаю, навіть не думаю про це. Але загалом, багато хто звертав увагу, говорив, там десь з друзями десь сижу, вони щось там мене спитають. Але в цілому норм. Ну, а твоя бабуся, бабця Аня, от ви бачите зараз тут на монтажі домонтовують. Неймовірна людина. Весь, мабуть, YouTube закохався в неї з першого погляду. По ній видно, що вона дуже щира і добра людина, і яка кожен день трудиться в себе вдома, що ви фільмуєте на відео. Скажу так, десь хтось може задати питання, а як це ви експлуатуєте бабусю? Чи були такі питання серед рідних, серед односельчанинів? Та, були, але, все нормально, ми просто домовляємось. Вона там теж гроші отримує, це і теж допомога там щось собі купити, там поїсти, таке. Ну, слід сказати, що Михайло на момент запуску каналу Михайло жив разом з бабусею в одному дворі. І, відповідно, для бабці це був свого роду новий етап, тому що на пенсії немає чим займатися людям. І це нова появилась справа, яка їй подобається. І насправді бабці справді подобається зніматися в цьому контенті. Вона кожен день навіть сама питає, чи будемо ми Соні щось знімати. Їй дуже подобаються коментарі читати позитивні, як люди пишуть там із США, з Іспанії, знаєш. Ну, круто. І в бабусі, звісно, є зарплата, в тата твого її сина є зарплата. Відповідно, з цього проекту, я б сказав, годується все село, але ціла сім'я може заробляти без проблем на Ютубі. Тому якщо у вас є, наприклад, родичі, які живуть чи в горах, чи в українському, любому іншому селі, ви можете подумати про такого роду контент на Ютубі. А якщо вам хочеться більше інформації по тому, як запускати такі канали, долучатись до нашої найбільшої спільноти ютуберів або до нашого навчання по Ютубу. Дуже затишна атмосфера. Тут вже не вийде, в нас статичний кадр, я знімаю. Міша знімає село і робить прев'юшки. Вже мама знімає. Роки помалу беруть своє, так вже не головне так бути як. Що, дуже файно. Ти їш м'ясо, то? М'ясо. До 85 вообще отлично. Встановлюємо телефон, будемо знімати зараз село. Прикольно. Тож, ми на локації, де знімаються два наші канали. Так. Це таке гарне подвір'я. І Мішаня знімає на ось такий сетап. Ми, до речі, всім його радимо. Штатив називається отак. Ну, він так, на 3 місяці, потім новий треба купляти. Але вони дешеві, геть дешеві. І кріплення для телефону. І мікрофон. І мікрофон. І таким чином Міша сам почав знімати село. Ось тут, зі своїм татом, бабцею. Розказуй, плейс, як треба знімати село. Та пішли сюди. До Ну, речі, бать на коментарі. Всіх в Україні собачок тримають там на ланцюжку. Да. Або в вольєрах. Для міжнародної аудиторії це трендець бать на коментар. Всі пишуть, чому ви пса тримаєте на ланцюгу? Господи, ми подумали, раз так на пса реакція. В якомусь з відео ви йому дали щось їсти просте. Воду, щось таке, Воду і хліб. Воду і хліб. Коментарі б зірвались, відос полетів. Цей песик дуже гарно їсть, по ньому не скажуть, що він худий. Деня. Деня? Деня. Деня. Ютубери мають купатися в грошах І в курях. і в курах. Знизу тут є кури, ви їх бачите. Але Михайло хоче вам розказати і показати екскурсію по місцю, де знімаються наші два канали. Да. Міша, розказуй. Так, заходимо. Заходимо. Дивись, кури. Дуже ручні кури в тебе. Дивись, їх можна прям гладити. Ну тобі ні, от мені. Вона тебе знає. Насправді ми, як приїхали сюди, у відео ми часто цей будинок використовуємо, але зараз виникла ідея поставити тут стіл, бо так як нас Ніша пішла вже так в сторону кулінарії трошки, от оцей фон при правильному ракурсі буде виглядати дуже автентично. Тому ми вирішили тут зробити такий новий плейс. Ну і новий контент буде зніматись вже з урахуванням цієї автентичної хатки. Ще там дрова є. Йдемо. Скільки нині курка коштує? 250. 250 гривень за курку? Да. Папугаї дорожче. Бо вони вміють говорити.
Та ні, не всі. У нас є попугай Семен, він не вміє. Ну так, він каже тільки Ющенко так. Так? Він каже так. От дрова у нас Мгм. поскладали гарно. Ну і там далі у вас річка вже, так? Ну да. Прикольно, Річка. йдемо до річки пройдемось. О, дивіться, можемо написати лист турецькому султану. Як ці? Як На жаль, ми не козаки. Рада. Пане Михайло, ходіть розкажіть щось, бо Міша дуже соромиться. Ну і поговоримо про саму зйомку. Ми вирішили все опростити, тому що, як ви можете знати, найпопулярніші відео на YouTube зняті просто. Все знімається на звичайний телефон. Спочатку знімав Михайло, потім Михайло навчив знімати свою маму, і вона далі знімає цей контент на iPhone який? Зараз 13-й. На 13-й iPhone. Ми зробили такий невеличкий комплект, тобто мікрофон надкамерний, штатив, який зручно можна пересувати по локації, чи це кухня, чи це подвір'я. І, відповідно, виходить класний нативний контент. Складається враження, ніби тут немає якогось дуже великого мистецтва кіна, але воно виглядає настільки трушно, наскільки... Наче подруга бабусі знімала. Так, наскільки це село і має виглядати на Ютубі. Тому що це все дивиться діаспора. Це все дивляться люди, які знаходяться, ну от геолокація, бачите, це є Канада, це є Польща, це Україна. є Україна, це є Сполучені Штати Америки. Там є багато закордонних глядачів, які не є українцями, але більша частина цієї аудиторії – це, власне, діаспора. І коли контент виглядає так, ніби це самі селяни і знімають, а не приїхав мегакрутий оператор, зараз тут кіно робить постановочне, Да. в цьому і полягає вся трушність таких ніж. Ну і давай поговоримо про те, як ми це запускали, як графік публікацій вибудовувався, як це знімалось і скільки зйомочних днів в тиждень треба, щоб мати канал, який приносить, ну, вже $10 000 заробив. Загалом на початку було трохи важко, бо треба було вигадувати різні ідеї, типу звикати до того. У нас ще плюс тут, типу, біля будинків машини їздять часто. Але коли вже звикли, то десь на одне відео по селу треба 4 години. Типу зйомки, типу, от ти пішов, 4 години ти зняв. Спочатку ми постили на один канал, ми постили одне відео в тиждень. Потім ми зрозуміли, що ми потягнемо більше, і ми створили другий канал. І почали постити по одному відео в тиждень на 2 канали. З одною тою самою сім'єю, з одною тою самою бабусею. Другий канал навіть швидше пішов. Він пішов з 3-4 відосу, він набрав 360 тисяч цей відос, 3-4. А з першим там відос стояв 2 тижні і набрав дуже багато. Ця диня. Там ще унікальна аудиторія, там, типу, Бразилія 20%. Типу, це якийсь феномен насправді. Ну, ми про Бразилію, мабуть, зробимо окремий відос, тому що в Бразилії дуже всі фанатіють від Ютубу. І робити взагалі контент на Бразилію – це нова така стратегія в 25-му році. Але я вам про це ще не казав, це буде в наступному відео. Або в секретному телеграмі, кому цікаво, теж долучайтесь. Коли ми сьогодні приїхали нашою знімальною експедицією до бабусі, ми привезли подарки, нас дуже класно зустріли, нам накрили такий щедрий стіл. Взагалі в Закарпатті люди дуже дружелюбні і такого роду подорож. Я себе деколи відчуваю Дмитром Комаровим, тільки без російськомовного каналу. Коротше, стараємося дотримуватись тих наших старих традицій карпатських. І в кулінарії, і в побуті. Хоч і худоби у нас небагато, але і сіно косим, картоплю садимо і так далі. І кавуни посадили. Да, і кавуни на пробу, все щось пробуємо. В Закарпатті тепер кавуни будуть. Ну не знаю, чи будуть. Осінню побачимо. Та дасть Бог. Ну дині такі ні в року у вас родились. Ну дині, так. Такі на 2 мільйона переглядів. Ми дині такі самі посадили. А коптильня, чого ви її закриваєте на ключ, щоб хтось раптом не цей? Ні, та я її закрив, то такий експериментальний варіант. Відео Вона з ще коптильною? не дороблена, того що в ній якість погана. Порівняно, у нас коптільня у мами на криші. Ого. От там, так, в димоході є дирка, і то холодного копчення дуже вкус хороший. Тобто не передати, звісно, на відео. Ну ви передавали м'ясо на Львів, ми пробували дуже смачне. А вже от в такій, хоч я далі топку там поставив, буржуєчку, вже трошки не то. Ми привикли на інший вкус. Я ще планую там доробити її. Ну, йдемо до річки, пройдемося. Відео ваша мама, бабця от сюди
спускалась, як старенькі люди на природі можуть активно відпочивати і працювати на подвір'ї. Вона, Отут я не з'їду. я своєю більше скажу, то в неї в хаті зроблені всі виводи під пральну машинку. Все, 1000 раз пропозицій, щоб її купити. Вона не хоче і все. Вона поки рухається, поки то в нас хоче то все в річці вручну попрати, і вона каже, що не той запах і так далі. Плюс, в нас пралка, там ми там беремо то. Ну, вона привикла так і все, я не можу її. Навіть у мене брат тут живе, каже, давай мамі так. Кажу, мама не хоче, спитаю неї. Вона, якщо щось занемагає по здоров'ю, то вона не може робити і тоді вона хвора. А бабця, як з'явився канал, вона активніше стала, їй то подобається. Так, їй подобається, і плюс постійно ми з нею там щось робимо і так далі. То ми так все жили, чи коли батько покійний жив, ми так все тут жили, разом все робили, разом їли і так далі. І побуту в нас не було ніколи, що ми ділилися або... Зйомка контенту так на старість літ, на пенсії йде на користь. Ну так, і я їй пояснюю, що то буде пам'ять навіть дітям, онукам, то ж буде все. Так, природа у вас прекрасна. Гори, річка. А купаєтесь, не холодно? Та тепер холодновата ще вода, а літом буває, що то. Літом буває, що маленька зовсім як. А буває таке, що розливається вода от сюди? Буває, от саме більше було аж, от де там сіно. Ого. От під наш пік. Я зрозумів. Та тут така риба була раніше, як я був такий, як Міша. Це серйозно. Це класно подорожувати, заїжджати в такі місця, де тебе насправді чекають. Де ми вибудували класні робочі стосунки, так як ми є роботодавці. Міша став моїм партнером. Ми запустили, як я вже сказав, нові канали по селу з іншими сім'ями, яких в регіоні Міша понаходив по знайомих, по братах, сватах і так далі. Да. І таким чином виявляється класний момент. Якщо загуглити в чаті, які є взагалі найпопулярніші місцевості, які би були цікаві людям на Ютубі, то чат видасть 5 варіантів, серед яких будуть Азербайджани, якісь там Анти, якісь там гори в Туреччині, в Болівії і в українських Карпатах. І хто б міг подумати, що весь цей час найбільш цінна сільська культура, етнос, скажімо так, традиції, було завжди під руками. І якщо тільки уявити, скільки можна знімати про Україну, і це буде цікаво всьому світу. Тому що якщо вас дивляться глядачі з України, у вас дохід за 1000 переглядів буде, $1, до $2. Це вже він піднявся, раніше було ще менше. І це якщо довгий контент. Якщо вас дивляться десь за кордону, а нас багато за кордону дивляться, навіть якщо це ті самі українці, просто які знаходяться по локації в Канаді, все, RPM, у нас який RPM? 5? До 5, да. 5, і це хороший насправді дохід. Тому ось така от історія з нішею село. Я думаю, ми запустимо подальшому ще багато нових каналів, які будуть показувати нашу культуру всьому світу. У мене був дідусь і бабуся, царство їм небесне. Вони були на пенсії. І я бачив оцю депресію людей, які, працювали в Совєтському Союзі, все життя на 2 роботах і так далі. Приходить пенсія, і вони не можуть себе знайти. У нас в країні не прийнято, як за кордоном, що стареньким людям виділяють там якусь роботу, щоб вони там тренером з плавання були, ще якимось. В нас людина, яка виходить на пенсію, вона, по суті, має сидіти вдома і жити за ту пенсію. А така ініціатива багатьом пенсіонерам справді подобається. Це, мабуть, новий ритм, нова зайнятість, яка на старість літ завжди йде людям на користь. І не тільки це, ніше село ще залучає дуже багато старих і глядачів, тому що нас дивляться переважно старші люди. Не тільки багато українців, які там по Україні сумують, хочуть побачити Україну, а й просто багато хто згадує свою молодість, як вони жили у бабусі, і це теж прикольно. І дуже багато коментарів саме нам дякують за це. І насправді я не багатьма каналами, які створені за останній час, пишаюся. Це канал з документалками, ним пишаюся шалено, і канали по селу. Тому що це реально щирий контент, який подобається багатьом людям по цілому світі. І я бачу в ньому користь і великий сенс. Тож ми приїхали на локацію.
От наша камера. Тут же розставили крісла, і зараз буде починатися подкаст. І ми провтикали мікрофони, тому прийшлось по дорозі купити нові. Ці від DJI, які я вже раз юзав, мені не сподобались. Але, що було, то купили, тепер будемо тестити. Ставимо ось на оцей сетап мікрофону цей, і будемо починати наш подкаст про нішу. Яку? Село. І про прев'юшки. Хто любить розпаковки? Хто любить оце здирати? Так, бо не можна засмічувати. Навколишнє середовище, Тому що воно буде розкладатися довше, чим ви підписуєтесь на наш канал. Тому підписали швиденько. DJI Mic Mini. Отак от виглядає. От в такому Так, бо не можна засмічувати. В чохлі він продається. Запакований. Все як має бути. Та-дам! Вау. Бачите цей сетап, значить це ми кріпимо от сюди. Вроді би залізло. Зразу з мінусів. Оцю штучку, яку я зняв з камери, нема куди діти, тому ми її поставимо сюди. Тепер шнури. Я тобі давав шнури? Раз. І тепер ми втикаємо в розділ. Роз'єм може? Роз'єм мікрофона. Втикнули. Все. Тож ми дістаємо мікрофон. І тут насправді реалізовано краще, ніж, наприклад, в LAR M2, той мікрофон, який я завжди хвалю. Можливо, я його перестану хвалити. Чому? Тому що тут просто затикується. Це в рази зручніше, бо на ларку вам треба отак це натягувати, і це не завжди зручно. Тому оцей мікрофон на магніт кріпиться, мішані сюди. Все, швидко, зручно. Працюємо. До речі, тут можна зробити зручний чутливість. Тобто, от зараз я говорю, і в мене, бачите, червона зона. Тобто я заголосно говорю. Якщо я зроблю тут мінус 12, раз. Отак буде голосно. Раз. А так норм, бачите? Оця штука, вона виконує функцію сонячних окулярів для об'єктиву. Якщо ви хочете знімати відоси в правильному смазі кіношному, то вам треба, до речі, в чаті GPT можу зробити шпаргалку для любої камери за промптом одним. І ти просто пишеш, яка тебе камера, вставляєш мій промпт, і тобі чат генерує офігенну фотку з правильними кіношними параметрами, які завжди мають налаштовувати твою камеру. Або в приміщенні, або назовні, або вдень, або вночі. Там всі параметри для налаштування, ручних налаштувань саме вашої камери. Бо кожна камера має своє нативне ISO, і це все дуже важливо знати, і ви просто в чаті це прописуєте. Чат вам видає цю інформацію у вигляді гарної картинки в дизайні саме вашої камери. І ви цю картинку друкуєте на принтері, на стікері. Є такий спеціальний папір, ти видруковуєш і можеш відклеїти і собі наклеїти. Наприклад, от сюди на камеру я можу наклеїти оцю шпаргалку. І в мене завжди буде під рукою вся необхідна інформація в цифрах, як я маю налаштувати свою камеру під сьогоднішню зйомку. Або якщо ми знімаємо приміщення, то там інші цифри. Така штука. Можемо ще просто в двох словах поговорити про різні фішки. Якщо раптом хтось хоче запозичити і познімати в себе такий контент, просто скажу, що дуже важливі персонажі в таких каналах. Ви маєте створювати не мультиканал, що там різні сім'ї будуть. Бажано робити одну сім'ю і навколо неї вибудовувати контент. Колорит, що був. І зробити цих персонажів. І обов'язково придумувати легенду, що це самотня бабуся, або це бабуся, яка живе з сином. Або там її син покинув місто. Так. Вона там сумує за чоловіком. Різне можна придумати. Тобто, і ви в цьому контенті нічого не коментуєте, хіба якщо персонажі між собою можуть розмовляти. Це ніша спостереження, це ніша, яка має занурювати вас, наче ви присутні в цьому домі, в цьому побуті, і ніби ви приїхали з Канади до своєї бабусі на Різдво. Так. І це дуже трушний контент. До речі, як Пасху святили, відос реально дуже круто, тому що ми постаралися дуже швидко все організувати, і коли святилася Пасха, ми зразу на наступний день зранку Ні, навіть не так. Уночі я поїв Пасху свячену і пішов монтувати відос про Пасху, як ми її їли. Так, тут на Закарпатті Пасху святили, та насправді багато де в Україні, навіть на Львівщині святять Пасху вночі, є служба Божа, але там просто літургія. А тут конкретно
коли Великдень, в 12-й ночі вже вночі сядеться Пасха. Да. Ви можете бачити тут підмонтовані матеріали. Ми перший канал, який спік Пасху, посвятив вночі Пасху, і зранку вже вийшло відео на Великдень про Великдень. Ніби ми постановочний Великдень минулого року знімали. І ми самі перші були, і в нас хороші результати на цьому відосі, він так непогано завірусився. 300-400 десь так. Так, і це дуже-дуже круті результати. Тому ось така історія про село. По фішках, ну, от, наприклад, прев'юшки. Його скіл, я вважаю, це ти найкрутіший прев'юмейкер, якого я знаю. Ну, дуже дякую. Скажу так, є швидші прев'юмейкери за тебе, але ти давиш на якість. Та у мене і немає прям термінів довгих, але ну, інколи потребує час, бо Так. черга. Тому твій скіл на прев'юшки, він дуже круто був застосований до ніші села. Ми об'єднали наші сили, зробили такі прев'юшки, як диня, як гіперболізація, як ще щось, наслідуючи канали конкурентів, тому що ми, як ютубери, ми кожен день чимось. Ми можна сказати, що поєднали кілька ніж, тому що в Україні до нас не було заведено робити сильну гіперболізацію. Були просто якісь там скріни, там села. Ну, мужик на кухні, якщо ти це дивишся, тобі великий респект, тому що в тебе ми дуже багато чого запозичили. Ну, я його більше відношу, мабуть, до кулінарії, звісно, ніж це 100% кулінарія. ніж до села. Але це підніша села, я б так сказав. І наші канали, власне, ринули в тематику села, але де щось готується. Близькі, так. У нас в схожих є трохи таких готувальних каналів. Ну, на гіперболізації ми багато чого собі заробили, тому що таке було прийнято у азербайджанців, у інших, у індійців дуже це популярно. А у нас не так багато гіперболізації, і от це нам допомогло, я вважаю, сильно. Ну так, пойте до хати. Запрошуєте нас обережно? Що? Каже, запрошуєте нас до хати? Ей, запрошую, бо мене по-староковськи. Ну, ми можемо бачити знайому кухню. Багато хто вже бачив її в інтернеті. Ой, ну як вдома вже. Як вдома. Дуже затишно у вас. О, я так сяду з вами. Ну і скажіть, вам як подобається знімати відео? Подобається, лише бомберувала, так я люблю то. Люблю кухарити. Ага. Я дуже люблю робити, лише бо здоров'я дозволяло. Вже не беру. Та я якось цього року дуже якось мухляла. Мало десь щось роблю, а щось не беру. Михайло вам прийшов і запропонував знімати відео. Ви зразу погодились? Вам сподобалась така ініціатива? Погодилася. Ваш Михайло дуже талановитий хлопець, знаєте? Ага. Дуже талановитий. Він вже... А який що совісний. Совісний, так. Він мене зазвідать кожен раз, він мене зазвідать, як ви спали, як ви що робите. Най йому Бог дай здоров'я і щастя в життю. Так, каже, дякую. Дуся Богу молити за них усіх. Та й то Максим теж файний хлопець. Тут брат. Так, брат. Часто знімають? Скільки разів на тиждень? Коли як? На 2 відео. Та коли щось варю щось, то хоч по 2 відео немає. А в коментарі читаєте, що люди пишуть? А він мені читає. Читає, так? Перекладаю так. Перекладає. Він мені перекладає, бо то потрібно, та я не бачу, то він мені так читає, а я його прошу, прочитай мені. Бачите, це насправді багато людей дуже полюбили вас. Бог знає. Всі бажають кожен день там здоров'я, щастя, пишуть, яка гарна сім'я. Ну, насправді, я от до вас приїхав, ми тут 2 дня побули. Ви дуже гостеприємні, дуже, я не знаю, як вдома. У мене вже немає дідуся і бабусі, вони вже царство їм небесне. А тут я себе відчув, ніби от я потрапив в щось таке рідне. І мені здається, кожна людина, яка дивиться наші канали, вона відчуває щось таке саме. Михайло вам казав, що там дивляться нас за кордону, то все. Наш дідо Небіжчик, мій чоловік, як був жив, він був дуже радував. Він це дуже радував дітям. Він все каже, Боже, я каже, якби ще дожив, хоч мало, каже, бо мене якось Бог не так не дав, не так. Він дуже любив діти. Та все життя зме для дітей. Якраз от Наташі кажу, брали змися, що мені було 18 років, коли вийшла замуж. Построїли з мене щось дохож, а пак діти. Та дітей треба вчити, дітей треба а пак женити. А якраз то та перестройка, коли то ті гроші забрали і все. То якраз Стьопася женив, Боже, яка була клопотація. Грошей нема, не за що купити.
І біда була, та й все, я не знаю. Та майже тепер хочуть до того довести. Ви кажете, що здоров'я вже погане, але ви стільки всього робите, і до річки ходите, і ще щось готуєте, робите, по подвір'ю собі Я пораєтесь. ще стараю. Ми навіть приїхали, ви замітали подвір'я. Що то нема кому позамітати, що внука нема нормального? Чи що? Ні, бо ми носили сіно, Ага. а там малося натрясло, то думаю, замету, бо то пак де цілий тиждень засувати туди. Та я позамітала, то так. Але ну, ж когойкав на що тут робити вже. Та й ми якраз прийшли. Та люблю, бо чисто було закіше помалу ще вирують. Та думаю, треба рухати. Треба рухати. Треба рухати, бо... Кажуть, життя – це рух. Ну, Ну, я бажаю вам міцного здоров'я. дякую вам теж, щастя, здоров'я вам. Дякую. У життю, бо вам Бог все ввіз, у життю, бо вам Бог дав файну жіночку. У мене є жіночка файна. Зайно, на те Богу дякувати. Файна є. Слава Богу. Та я Бога молю, бо їм Бог судив файні дівочка. Ну, тільки кохайтеся чорноброві та не з москалями. Я бажаю вам здоров'ячка. Дякую вам теж. Щоб рідні були здорові, щоб ви були здорові. Дякую, І щоб внуки дякую. файні росли. Дякую, вам теж здоров'я. Передавайте привіт мамі і батькам Добре, своїм. обов'язково. Кажіть, що і не знаю їх, або знаю, що вони виджу. Вони вас знають, вони вам передавали вітання. Вони вас Виджу добре по знають. вас, що ви совісні, та й батьки ваші файні. Так, дякуємо. Ну. Дякуємо. Не маю, що ніч вам. Та там Нічого. сир, ви любите? Бринзу? Ага, бринзу. Вже там, Наташа там і нам зладила. сказали, передадуть. Так. І то сироп із смерека, то дуже файно, і треба було нам іще варити. Добре. Ми все візьмемо, все. Ви цукерки маєте, вам передали. Маємо, Все. все. Чи там привезете внуків, чи самі, то вже. Ну, дякуємо. У мене бабця завжди цукорки їй дарували, а вона завжди внукам дала. Ну, То так най нам прийнято. Бог дасть здоров'я в вашому життю. Дякуємо. Ну і давайте поговоримо про те, як масштабувати такі канали, як ми домовляємося. Зразу скажу, в мене є скіл домовлятися, я домовився з Мішою. Це єдина людина, з якою мені треба було домовитися, щоб далі процес запустився. Ну, розкажи, як ти знаходиш людей, от якщо хтось не має доступу до села, але дуже би хотів такий канал запустити. Ну, ми насправді з Марком багато брейнштормили. Типу, ми багато думали, багато спроб було. Але найкраще все-таки це шукати якось через знайомих. Через знайомих шукати, і дуже багато знайомих, вони бояться такої штуки. І насправді дуже багато людей, з якими ти домовляєшся, вони дуже сковані спочатку. Так. Але коли Були вони кейси. починають зніматись, їхні односельчани починають їх пізнавати в хорошому ключі, тоді все, стопу вже немає. Вони, твоя родина сама хоче зніматися. Так. Вони вже навіть кажуть, а може би ми якусь купили альтанку, може би якесь барбекю зробили, і ми без проблем виділяємо кошти для того, щоб на подвір'ї обладнати якісь Так. нові плейси для зйомки, зробити, скажімо Подивіться так. наше село, то вже там має бути оновлення. І насправді по мужикові на кухні, якщо ви бачили цей подкаст, він десь кутику буде, там теж вони починали з тандира звичайного, який заливались, а переросло все в величезну територію, де просто Діснейленд для кулінарії. І якщо ви хочете домовитися з кимось, шукайте знайомих або знайомих. Якщо ви прийдете в ліву хату, вас, скоріш за все, пошлють подалі, тому що вас будуть боятись. Тим більше в нас в країні дуже всі бояться камери, і це дуже... Це село, тут дуже багато консервативних людей. Угу. От. Ну, якось можна через знайомих або знаходити, наприклад, якусь молодь і їхні родичі. Щось таке. Тобто, як в нас зараз влаштована зйомка села, ми знайшли нових, скажімо так, менеджерів. Що означає менеджер? Ми знаходимо молоду людину десь в селі, яка або туди часто приїжджає, або яка там живе, яка має дідуся і бабусю. Просто ми шукаємо нового Мішу. І оцей новий Міша, чи ця нова Мішаня, вона домовляється зі своєю сім'єю, менеджерить їх, і потім вже коли цей, я скажу, молодь – це рушійна сила. Коли молодь запускає процес, ця сім'я вже знову може сама автоматично знімати цей контент. Так. А людина на місці молода, внучка, внук, просто їх менеджерить. От така в нас стратегія. Ми просто даємо зняти тестове відео там на телефон, як вийде. Ну, далі вже відправляємо техніку і все пішло-поїхало. І платимо файні зарплати. Да. От така в нас історія. Ще в нас був один момент, ми наняли крутого оператора, який, в регіоні там знімає весілля, ще щось, і сказали: друже, ти маєш поїхати познімати село, знайти якусь бабусю, і там така класна історія. Ця людина поїхала з камерами в гори, знайшла стару хату, і там живе бабуся, яка навіть не може купити собі поїсти, в якої навіть лікарств немає, їй там 85 років. Цей оператор привіз, ми купили, дали гроші, щоб він купив там продукти, харчі і все інше.
Він приїхав до неї і, по суті, вона на нього дивилась як на супергероя. Типу, я тобі зараз хату на тебе перепишу, така фраза пролунала. Але, на жаль, цей оператор після того, як зняв це відео, мабуть, вирішив не співпрацювати з нами, а робити це самим. Ну, по суті, наше йому ми. Я йому відписував де відео, він сказав, що я вечором скину, пройшли тижні, він так і не скинув, потім об'явився, але це неправильний підхід до роботи, тому ми не продовжили співпрацю. Але, надіюсь, він, якщо сам запустив цей канал, то успіхів бажаємо, що можемо сказати, це бізнес. Але сам факт, що, типу, от взяти любе село, сіл дуже багато, ти просто от дивишся там якісь будиночки з краю, і ти просто, ну, шукаєш. І я думаю, що можна доволі легко знайти, типу, домовитись. І це насправді дуже крута ніша, і вона затишна, така душевна. Тож, тепер ви знаєте, як можна запустити нішу з селом. Якщо вам цікаво долучатися до нашої найбільшої спільноти ютуберів, ми там робимо дуже багато ніж і будемо на вас чекати. Все, Міша, дякую. Дякую. І робимо так, кінець. Бачиш, як класно відзняли? Ну так. Да. Ти там ще не виключай, чи ти виключив вже? А у нас тут по традиції сірий екран. І якийсь прикол в кінці. Міша робить сальто. А я оператор. Все. Скажи, що ми по дорозі купимо. Скажи, що ми по дорозі купимо, хай не рвуть. Скажи, ми по дорозі купимо. Не рвіть. Ми по дорозі маємо де взяти, нам сказали. Такі гарні піони не чіпайте. Ми ще боїмося, що вони до Львова не доїдуть. Поб'є зараз по дорозі. Не треба, дякую. Чудова поїздка, класні локації, гарні подкасти. Вже ж поправив, що ти виріс. Ну, то подивіться, як файно. Так, все, добре. Все. Дякуємо вам. Ми раді були вас бачити. Тут нас Львівська область, тут Закарпатська. Львівська, Закарпатська. Львівська, Закарпатська. Йдемо подивимося, Арсен. Давай підемо. Ми зараз в Львівській області. Давай разом зробимо цей момент торжественний. І переступимо в Закарпатську. А чекай, Все, ми в Закарпатській області. Я себе якось відчуваю по-іншому. Тут ніби відчувається повітря, що нема комендантської. Тобі так не здається? Ну дивись, ми можемо отут стояти, Так. зробити кемпінг. І можемо сидіти. І тут Скільки приїде, хочемо. і тут прийде поліція, така, хлопці, то комендантська, а ми такі, А ми на Львівській! а ми на Львівській. Львівський на Львівській. От така от історія, дуже все гарно виглядає, але дорога жахлива. Мені здається, сюди треба спецтранспорт, щоб нормально проїжджати. Та, Арсен? Ну, слава Богу, у нас таке є, але Ну. так. Так, все, ми їдемо далі.